Мета його прийняття – не підігравання якійсь одній релігійній громаді, як би симпатично чи ні, ми до неї не ставилися. Мета законопроекту – запобігти конфліктам, які хочуть спровокувати в Україні. Тому що зараз, в зв'язку з активізацією релігійного життя, як ви знаєте, багато релігійних громад хоче змінити конфесійну приналежність. А хтось навпаки не хоче її змінювати. Це приводить до знищення майна в храмах, це приводить до конфліктів між громадами. Законопроект підготовлений на основі рішень Європейського суду з прав людини, узгоджений з міністерствами, абсолютно коректний. Дуже багато розсилається некоректних листів за фейковими підписами різноманітних відомих людей і представників громад з критикою законопроекту, але норми, які цитуються в цих листах, не відповідають тому, що написано в законопроекті. Або якщо відповідають, то неправильно тлумачить цей законопроект. Це один лист, який розсилається для того, щоб зірвати це, для того, щоб далі спровокувати конфлікти в українському суспільстві. Запропонованим нами законопроектом пропонується, щоб рішення про зміну релігійної підлеглості ухвалювалося на загальних зборах релігійної громади. Я підкреслюю, на загальних зборах релігійної громади, а не на місцевих референдумах, як нам це приписують з Москви. Рішення вважається правомочним, коли згідно з статутом релігійної громади самі збори є правомочними, і за наявності правомочності цих зборів дві третини проголосувало за зміну релігійної підлеглості. Прошу голосувати, прошу підтримати, колеги. Відповідальне голосування. Прошу підтримати, прошу голосувати. Голосуємо. Підтримуємо українську церкву, українську традицію. Голосуємо, колеги. «229 – це, де? Рішення прийнято. Вітаю, друзі, з важливим історичним рішенням.